Перша асоціація, звичайно, із травною системою переважної більшості людей, не тільки лікарів, медиків, це, звичайно, шлунок. Якщо говорити про продовження взагалі травну таку трубку, як її називають, так, то ви пам'ятаєте, у людини це довжина до 10 метрів, ну і завдяки компактному такому розміщенню саме тонкої товстої кишки в червно-тазові зараз називають поженені. Це, звичайно, є абсолютно важливим. Ось, і якщо говорити по прямій лінії, то це до метра від ротової порожнини до прямої кишки. Є, знову ж таки, таке поняття, як їжа. Їжа може бути як характеристика їжі. Ну, перш за все, вона може бути смачна. І саме головне, щоб вона була прийнятна організмом. Ви знаєте, є такі, наприклад, варіанти, коли їжа не сприймається організмом. От і це також дуже такий важливий момент. Ну, щодо характеристику того, як відбуваються розлади, звичайно, це переважно вже як гострий стан, так, то це гострий біль і хронічний біль. Звичайно, є певна характеристика того, що діагностично проводять для визначення розладів травлення, так званого. Ось є, наприклад, важливий формат – це лабораторного інструментального обстеження, загальний аналіз крові з лейкоцитарної форми, загальний аналіз сечі, ультразвукове дослідження, в деяких випадках рентгенографія, показано біохімічні дослідження крові, електролітний стан, склад крові. Ну і клінічне обстеження – це детальний, перш за все, збір анамнезу. Ви розумієте, що важливий формат того, що людина їла навіть впродовж там навіть не тижня, а місяця і таке інше. Огляд пацієнта, поверхнева глибока пальпація живота і аскультація черевної порожнини та перкусія. З допомогою цих сучасних методів дослідження, в тому числі і ендоскопії верхньої та нижньої, можна дізнатися певні порушення функції органів травлення. Ну, знову ж таки, всі ви пам'ятаєте, в деякій мірі ми також сьогодні зупинимося на цьому. Це є вроджені такі вади, аномалії, дивертикули, таке інше, які, знову ж таки, важливо пам'ятати, тому що саме неврахування цих варіантів аномалій, вони призводять до того, що можуть бути порушення відповідно функції внутрішніх органів. Провідна роль травної системи полягає в переварюванні компонентів їжі, яка надходить у шлунково-кишковий тракт або травну систему, тому що шлунково-кишковий тракт – це тільки від шлунка до прямої кишки, запам'ятайте, а їжа, звичайно, попадає спочатку для того, щоб вона була оброблена, мається на увазі, слиною, і пережовувала до дрібних частинок. Далі проходить, звичайно, їжа через лодку стравохід, вже тоді попадає в шлунково-кишковий тракт. Ну, також всмоктування поживних речовин, які утворюються, при цьому виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин. Знову ж таки, якщо говорити схематично, то травна система або система аліментаріум. Варто підкреслити, що аліментарний шлях введення, в тому числі ліків, це через травну систему. Щодо відділів, класичні відділи вам відомі. Ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка, товста кишка. Відповідно, там є певні відділи, як в глотці, так і в ротовій порожнині, в стравоході, шлунку. Ну і важливе значення, звичайно, мають
залози слинні, залози прсінкові ротові, великі слинні залози, підщелепна підязікова кровошна, ну і малі слинні залози також. Найбільші залози, знову ж таки, в тілі людини, печінка, підшлункова залоза. Також про це сьогодні ще поговоримо. Ну, існує таке поняття, як недостатність травлення. Це патологічний стан, при якому система органів травлення не забезпечує засвоєння поживних речовин, які надходять в організм. Наслідком цього є, відповідно, голодування, тобто організму не вистачає поживних речовин, і в залежності від етіології розрізняє спадково обумовлену, це деякі види мальабсорбції і набуту недостатність травлення. Щодо етіологічних факторів недостатності травлення, вони є аліментарні, тобто харчові фактори, це прийом недоброякісної їжі. Ну, класична ця теза. Батя доїсть, да? Знаєте, там є такий формат певної жарту, тобто те, що ніби вже непридатна. Краще його взагалі не рухати, а зразу все ж таки утилізувати, так? Мається на увазі не вживати для харчування. Ну, нерегулярний режим харчування. Той формат, коли все-таки все, що не відбувається, а обід повинен бути по розкладу. Незбалансоване харчування, зменшення вмісту білків в раціоні, зловживання відповідно алкоголем. От, і певними токсичними речовинами, крім алкоголю, які можна вживати через продукти. Фізичні фактори, іонізуюча радіація, хімічні агенти, органічні і неорганічні сполуки, біологічні фактори – це бактерії, бактеріальні токсини, віруси, гельмінти. Органічні ураження – це вроджені аномалії органів травлення, післяопераційні стани, пухлини в травній системі. Ось, ну, зрозуміло, що, наприклад, пухлина, вона може перекривати певний відділ, і це ускладнює сам процес травлення і, відповідно, проходження харчової так званої грудки. Порушення нервової і геморальної регуляції, отут вже мається на увазі психоемоційні порушення, ну і психоемоційні порушення, психічні захворювання. Органічні захворювання центральної нервової системи, пошкодження периферійних структур вегетативної нервової системи, розлади синтезу і секреції гастроінтестинальних гормонів. Звичайно, важливий елемент саме в цьому форматі це, звичайно, і стрес, про який треба пам'ятати. На жаль, більшість людей перебуває на сьогодні в стані хронічного стресу, і з цим знову ж таки, можна справлятися внаслідок регуляції свого режиму харчування. Причини порушення травлення – це порушення умов харчування, збудники деяких інфекцій, потрапляння в шлунково-кишковий тракт, отрут, ураження органів травлення від навіть ротової порожнини до кінцевого відділу, вродження аномалії шлунково-кишкового тракту і порушення в інших системах, які впливають на процес травлення. Щодо порушення апетиту і спраги, є такий ряд визначень, які варто запам'ятати. Перш за все, це анорексія, втрата апетиту. Гіперорексія – це булимія, збільшення апетиту. Поліфагія – переїдання, спотворення апетиту. Полідипсія – збільшення спраги. І адипсія – це зменшена спрага. Звичайно, важливий момент диференціювати надходження навіть води і продуктів травлення, харчових продуктів, і обов'язково враховувати, що певна кількість води надходить із продуктами харчування. Щодо порушень травлення в ротовій порожнині, ну, перш за все, варто підкреслити, що є патологія зубів – це неправильне старання зубів, руйнування окремих зубів, розхитування, випадання зубів, зміна форми зубної дуги, псування зубів. Ну і взагалі догляд за станом ротової порожнини, вона досить таки важлива з профілактичною метою. Потрібно це робити
періодично для того, щоб мається на увазі відвідання стоматолога з профілактичною метою, щоб унеможливити розвиток, наприклад, того ж карісу і таке інше. Стоматит, запалення слизової або ланкаротової порожнини. Є виражені форми стоматитів, які знову ж таки впливають на якісний стан життя, і з цим також варто, кажуть, профілактувати це. Ураження жувальних м'язів, це може бути напівпараліч, параліч. Вони можуть бути, до речі, пов'язані з нервовими і мозковими розладами, деякими інфекціями, наприклад, сказ, отруєннями та паразитарними хворобами. Ну і сам такий розлад ковтання – це дисфагія. Ну, звичайно, варто згадати, що є мигдалики, так? На межі переходу ротової порожнини в ділянку ротоглотки, два піднебінних мигдалика, язиковий мигдалик, це в ділянці зіву буде. Ну і ці мигдалики, це знову ж таки те місце, або ж кільце парового вольдера, як ви пам'ятаєте. Місце там, де в ідеалі бактерії, віруси мають контактувати з мигдаликами і інактивуватися там. Щодо порушення травлення в порожнині рота, найчастіше воно пов'язане з розладами жування і функції слинних залоз, відповідно, привушні, підщелепні, підязикові. Недостатність жування може бути, відповідно, наслідком порушення інервації жувальних м'язів, неврити чистого нерва, травми, перелом щелепи, захворювання зубів, це карієс, пульпіт, пародонтоз. Ну і сам карієс – це таке мультифакторне захворювання інфекційної природи. Характеризується деструкцією твердих тканин зуба, емалі та дентину. Ну і впливає на розвиток карісу неадекватне харчування. Це надлишок простих цукрів. Ну якщо згадати, фактично карієс – це хвороба вже 20-го століття. Велика кількість цукру в продуктах. Ну і взагалі просто використання швидких, простих цукрів, воно ну, якраз є одним із факторів, які викликають каріс. Ну, звичайно, є, як ми розуміємо, поняття реактивність, і саме зниження реактивності внаслідок впливу неадекватного харчування і мікроорганізмів в тому числі, ось призводить до розвитку карісу. Парадонтит – запально-дистрофічний інфекційно-алергічний процес в тканинах, що оточують корінь зуба. Знову ж таки, вживання подрібненої концентрованої їжі, крім того, мікроорганізми і зниження реактивності призводять до розвитку цієї форми. Щодо патогенезу парадонтозу, парадонтиту, механічна термічна обробка харчових продуктів, недостатнє навантаження на зубощелепний, його називають апарат. Ми пам'ятаємо, є зуби, щелепа, м'язи, зменшення кровопостачання, далі атрофія тканин парадонту, зниження резистентності тканин парадонту до інфекційних агентів. Ну і як формат може бути інфікування парадонту, аутоімунізація, утворення аутоантитіл, ну відповідно, як варіант розвитку хронічного запалення парадонту. Розлади слиновиділення, ну, перш за все, гіперсалівація, посилення виділення слини. Гіпосалівація – це зменшення виділення слини, і аптіалізм – повне припилення виділення слини. Знову ж таки, це відбувається, наприклад, при різних формах закупорки, в тому числі проток, які виводять слину із залоз. Порушення функції стравоходу – це езофагіт, запалення слизової оболонки стравоходу, може бути спазми стравоходу, ну і дивертикули, утворені вип'ячування стравоходу. Якщо говорити про ось такі моменти, що через що стравохід проходить, ви пам'ятаєте, через діафрагму, кіатус езофагус, і грудна частина, і черевна частина. Тут показано, що внаслідок певного спазму, в тому числі в діафрагмі, є, наприклад, маніпуляції, які призводять до розслаблення, в тому числі діафрагми. Ось, і
Дуже важлива, наприклад, дихальна гімнастика, дихальна так звана медитація, таке інше. Ну, при ось таких утвореннях такої кили, наприклад, шлунку через діафрагму, тобто тут уже частина шлунка розташована, звичайно, або ось таке вип'ячування може бути в ділянці стравоходу. Один із симптомів таких, як кажуть, кил, це запах, ну, наприклад, тухлих яєць, пошкодження внаслідок накопичення тут їжі і непроходження її поступово в ділянку шлунка. Ось, за допомогою сучасних методів дослідження можна це виявити. Ну, звичайно, тут уже питання в тому, що переважно лікування буде хірургічне. Якщо говорити знову ж таки про структури звуження, так, то от в будь-якій частині може бути структура. Ну, найбільш часто вона виявляється, наприклад, у новонароджених відразу ж, тому що певна кількість молока не буде проходити зразу в шлунок і накопичуватись в стравоході, наприклад. Там вже і формат діагностики, і лікування в залежності від певної характеристики. Щодо порушення травлення шлунку, це порушення, перш за все, секреторної функції шлунка. Ось, важливо, є, звичайно, симпатична, парасимпатична інервація, парасимпатика, так, де нервус вагус інервує залози шлунка, в тому числі, які виробляють соляну кислоту. Порушення секреції функції шлунка. Це ацидозна, форма визначається великим вмістом шлункового соку, наче серце. Астенічна форма супроводжується високим рівнем кислотності шлункового соку, наче серце. При вживанні їжі секреція соку швидко підвищується, різко знижується. Інертна форма характеризується незначним вмістом соку, наче серце, і при вживанні їжі його не збільшується. Субацетозна форма, це вже в складі шлункового соку, відсутня соляна кислота. Щодо порушення рухової функції шлунка, є таке поняття як гіпокінез, це зниження рухової або моторної функції шлунка, і гіперкінез, підвищення шлункової перистальтики. Порушення евакуаторної функції шлунка залежить від вмісту соляної кислоти в ньому. Чим більше вмісту соляної кислоти, тим довше їжа затримується в шлунку та навпаки. Це пов'язано з нейтралізацією кислої грудки, яка вийшла з шлунка, вмістом 12 палої кишки. Ну і вратар шлунка відкривається при нейтральному або лужному середовищі в 12 палій кишці. Тому при низькому вмісті соляної кислоти в шлунку їжа проходить його через відкритий воротарний сфінктер. Поняття таке як гастрит, ну, фактично дуже поширене таке запалення слизової оболонки, так? Слизової оболонки шлунка, яке спричинене недоброякісною їжею, відповідно подразнювальними такими речовинами, отрутами, сторонніми предметами, інфекційними збудниками. Здебільшого запалення шлунка має катаральний характер, тобто виявляється ураженням слизової оболонки, з утворенням слизового, гнійного, іноді навіть геморагічного ексудата або мішаних його форм. Крім того, є таке поняття як атонія, це ослаблення тонусу м'язів шлунка, метеоризм, переповнення шлунку газами, розширення шлунку, переповнення шлунка їжею внаслідок збільшення кількості вживаної їжі поступово, так? І виразка шлунка, це вже локальний дефект слизової оболонки шлунка, що захоплює підслизову основу. Знову ж таки, характеристика того, якщо говорити про виразку шлунку, де розташована сама виразка шлунку, важливим є формат розуміння і усвідомлення того, що біля малої та великої кривизни шлунка проходять потужні судини, і ця виразка, якщо вона розташована біля малої або великої кривизни, є небезпечним для розвитку порушення самої судини і наповнення, в тому числі, шлунку
крові, так? Хронічний гастрит або виразкова хвороба – це мультифакторні хронічні рецидивуючі захворювання, що виникають внаслідок порушення рівноваги між факторами ушкодження слизової оболонки та факторами її захисту. От є певний ряд факторів, які призводять до розвитку. Це історично, знову ж таки, науковці над цим працювали. Ну і патогенетичні, механізми гастрити, вони, звичайно, пов'язані з поступовим ураженням слизової оболонки. Ну, певна роль є там двояке відношення щодо того, як впливає саме хелікобактерна інфекція в патології системи травлення. Ось є таке поняття, як Helicobacter pylori негативні люди, так звані, так, вплив різних нестероїдних протизапальних препаратів призводить до виразки шлунка, виразки 12-палої кишки, в тому числі диспепсії, розвиток лімфом навіть і раку шлунка. Тобто все це пов'язано із Helicobacter. Ну, крім того, звичайно, є вплив в тому числі кількості і якості шлункового сока, в тому числі і на саму слизову оболонку. Пошкодження слизової оболонки внаслідок впливу екзоферментів, запалення через дію кислоти протеаз-ефекторних молекул, ну і, як варіант, це смерть клітин від аміаку та цитотоксинів, тобто продуктів, які внаслідок цього відповідно утворюються. Щодо того, як сам Helicobacter pylori перетинає шар слизової оболонки шлунка, це відповідно проникнення через шлунковий гель, так званий емоцин, далі попадання в ділянку епітеліальних клітин. Ну і внаслідок цього є така послідовність, як підвищення pH, відповідно, внаслідок цього. Щодо метаплазії шлункової епітелії за кишковим типом і навпаки кишкового за шлунковим, тут характерні такі моменти, як виразкове ураження шлунку, колонізація Helicobacter pylori 12-палої кишки, ураження виразкове 12-палої кишки. Ну, і такі виразки, вони, це, наприклад, виразк 12 шлунка, ми чітко ідентифікуємо шлункові поля, шлункові складки. Звичайно, є певний ряд таких симптомів, які характерні внаслідок розладу травлення. Один із них – це метеоризм, це надлишкове нагромадження газів в травній системі за рахунок їх підвищеного утворення або недостатнього виведення з кишок. Ну і знову ж таки він може бути аліментарний, розвивається при прийомі їжі, яка містить багато клітковину крохмалю, бобові, капуста, наприклад, картопля. При розладах травлення це фермент апатії, порушення смоктування і кишкових дисбактеріозах. Ну і збудження виділення газів характерне для такого метеоризму, як механічний, динамічний і циркуляторний. Механічний розвивається в результаті порушення прохідності кишок, динамічний виникає при розладах рухової функції кишок, і циркуляторний є наслідком загальних і місцевих розладів кровообігу. Щодо плювоти, це вже умовно-рефлекторний акт, який призводить до виверження місту шлунка назовні через ротову, через рот, виникає в результаті збудження блювотного центру, який знаходиться в довгастому мозку в тому числі. Ну і є механічні варіанти викликання, наприклад, на корінь язика натискання внаслідок стимуляції ілок блукаючого нерву. Так? Ну і вона може бути центрально гематогенно токсична і висцеральна. Ну, може передувати, а може просто характеризувати те, що буде порушення травлення, таке поняття як нудота.
Це вже тяжке відчуття в грудях, порожнені рота, нерідко передує блювоті і часто супроводжується загальною такою слабкістю, пітливістю, підвищенням слиновиділення, блідістю шкіри, зниженням артеріального тиску, що пов'язано з активацією парасимпатичної нервової системи. В залежності від того, чим викликана розлад травлення, може передувати нудота, може відбуватись відразу блювота. Це все залежить від того, наскільки швидко токсичні речовини, які попали з їжею, впливають на організм людини. Щодо відрижки, це вже раптове мимовільне виділення з порожнини рота газу і шлунка або стравоходу, іноді з невеликими порціями навіть вмісту шлунка мається на увазі попадання його на ділянку слизової оболонки стравоходу. Надходження великої кількості газів з їжею і пиття, проковтування повітря, аерографія. Ну і при утворенні газів в самому шлунку, особливо при тривалій затримці їжі, там при виразковій хворобі раку шлунка, відповідно. Ну і печія. Печія – це вже відчуття жару або печії з заходом стравоходу, наприклад, пов'язаний з подразненням рецепторів стравоходу при закатанні вмісту шлунка в стравохід, це так званий гастроезофагальний рефлюкс. Ось внаслідок великої кількості, ну, наприклад, гіперацидний гастрит, функціональна недостатність самого кардіального сфінктера, одна із причин також. Ну і знову ж таки, якщо вже говорити про фіналізацію процесу травлення, то закрепи – це уповільнене, затруднене або систематично недостатнє спорудження кишок. Механізм розвитку закрепів може бути спастичний і атонічний. Спастичний обумовлений тривалим постійним скороченням гладких м'язів кишок, а атонічний – атонією гладких м'язів кишок. Щодо проносів. Проноси – це вже прискорене спорудження кишок з виділенням розріджених і значних випорожнень. Щодо патогенетичних варіантів проносів – це осмотична діарея, секреторна діарея, діарея, викликана гальмуванням активного транспорту іонів через клітинні мембрани в кишках, діарея, обумовлена підвищенням проникливості кишкової стінки і при порушенні самої моторики кишок. Ну і досить таки популярна дисбактеріоз, так? Часто воно звучить. Дисбактеріоз – це вже порушення співвідношення між окремими видами мікрофлори. При цьому часто збільшується кількість бактерій, які викликають процеси гниття і бродіння. Порушення секреторної функції травної системи. Є два таких великих класифікаційних стани. Гіперсекреторні стани – це гіперсалівація, шлункова гіперсекреція, панкреатична гіперсекреція і гіперхолія. Щодо гіпосекреторних станів, це гіпосалівація, відповідно, шлункова гіпосекреція, панкреатична гіпосекреція і ахолія. Якщо говорити про порушення рухової, тобто або моторної функції травного каналу, це порушення жування, ковтання, шлункові дискінезії, кишкові дискінезії, дискінезії жовчного міхура і жовчних проток, порушення дефекації. Ну і порушення всмоктувальної функції, званий синдром мальабсорбції. Для діагностики важливий формат, звичайно, має ендоскопія, верхня та нижня, в залежності від того, яка ділянка, відповідно, буде важлива для дослідження. Щодо порушення кишкового травлення, це вже порушення секреторної функції, порушення секреції шлункового соку, порушення секреції жовчі, відповідно, гіпохолія, недостатня кількість, ахолія, відсутність жовчі взагалі в кишках. Ну і порушення всмоктувальної функції, вона вже відмічається в результаті зменшення виділення кількості шлункового соку та жовчі. Смоктування різко пригнічується при запальних процесах в кишках, при гіповітамінозах,
отруєннях, ну, зниження смоктувальної функції кишок призводить до нестачі в організмі поживних речовин, води, згущення крові, порушень в обміні речовин. Щодо порушень моторної функції, відповідно, є таке поняття, як ентерит – запалення тонкої кишки, коліт – запалення ободової кишки, хімостаз – затримка хімосу в тонкій кишці і копростаз – це затримка калових мас в товстій кишці, відповідно, від різних факторів, які призводять до цього. Дистопія – це зміщення кишок. Ну і види дистопії кишок – це випадіння, кила або грижа, заворот перекручування і інвагінація. Щодо анорексії, це повна відсутність апетиту при об'єктивній потребі в харчуванні, розрізняє декілька видів анорексії, це нейродинамічна, нейроендокринопатична, диспептична, інтоксикаційна, невротична, психогенна. Ну, відповідно, звичайно, це впливає на практично всі системи організму, ось і на мозок, і на зовнішній покрив, шкіру, нирки, м'язи, відповідно, і стан самого самих кишок, ну і навіть в кістках до остеопорозу. Так? В основі розвитку, відповідно, анорексії можуть лежати два механізми. Це зменшення збутності харчового центра, інтоксикаційна, диспептична, нейроендокринопатична анорексія і гальмування нейронів харчового центру, це нейродинамічна, невротична і психогенна анорексія. Ну, тобто, серйозна така патологія, ну, дуже, знову ж таки, які в будь-якому випадку страждає ті, хто, як кажуть, поруч з цією людиною перебувають, і як з цим працювати, як це лікувати. Так? Ну, загалом, від роботи кишечника або тонкої товстої кишки залежить якість роботи, в тому числі мозку. Якщо виникає проблема, мозок не займається інтелектуальною працею, він переключається на допомогу, відповідно, кишечнику. Ну і це так зване таке завдання, чим краще працює вся травна система, тим більше енергії отримує мозок. Ось, і якщо є дисфункція травної системи, людина, наприклад, відчуває біль, з'являються порушені дефекації, здуття живота, починається, наприклад, діарея, запори, їх чергування, може відбуватись метеоризм, виникати. Ну і фактично це синдроми так званого подразненого кишечника, який може виникати навіть у здорової людини під час стресової ситуації. Тобто, ну, ще там симптом підмежої хвороби, я називаю, і таке інше. Ну і внаслідок цього, так, відповідно, роботу кишечника, регулює роботу кишечника другий мозок, так звана ентеральна, підкреслюю, нервова система. Вона контролює, відповідно, вироблення, ну, до 90% серотоніну, завдяки яким ми відчуваємо там радість. Відповідно, якщо у кишечнику виникають трудності, утруднюється вироблення так званого гормону щастя. Ось в результаті є відчуття стресу. Ну і далі стрес робить сильний вплив на роботу самої системи травлення і може бути головною причиною появи роздратованого кишечника. Ну, якщо говорити про такі розлади, да, ми чітко розуміємо, що є певна така когорта людей, в якої, ну, ось така, такий формат, на жаль, вони є також. Щодо розладів, наприклад, вже великий залоз, це, наприклад, панкреатит, гострий панкреатит, фактично є така певна причина, так? Дуже часто говорять, що панкреатит і гепатит, переважно це
у алкоголіків, мається на увазі люди, які зловживають алкоголем. От, але варто пам'ятати, що це може бути внаслідок обструкції протоки кишенькової залози, рефлюксу жовчі, порушення кровообігу, ураження вірусами, гіпотермія, травма, тобто будь-який фактично із цих перерахований, це стрес для, в тому числі, кишенькової залози, для виведення соку кишенькової залози. От, а ми чітко пам'ятаємо, що всі кишенькові залози, сама кишенькова залоза має голову, шийку, тіло і хвіст. Ну і протоки кишенькової залози відкриваються в несхідний відділ 12-палої кишки. Розрізняють гострий панкреатит, це раптовий запальний стан ацинарних клітин унаслідок передчасної або неправильної активації панкреатичних ферментів у середині кишенькової залози замість просвіту кишечнику. Для того, щоб уникнути аутотравлення кишенькової залози, в нормі виділяються протеази як прекурсори та синтезуються їх інгібітори. Коли ж один із цих захисних механізмів зазнає так званої невдачі, виникає гострий панкреатит. Активація фермента попередника в тканині кишенькової залози – це лише початкова фаза розвитку захворювання. Далі патологічний стан створює тло для нейтрофілів, які, власне, і спричиняють гостре запалення. Якщо процес тривалий, то ферменти здатні ушкоджити і інші органи. Ну і гострий панкреатит, знову ж таки, якщо говорити про його типи, це гострий панкреатит, вибачте, різного характеру, фактори виникнення, симптоми характерні, профілактика. Ну і знову ж таки, з профілактичною метою. Один із профілактичних методів розвитку гострого панкреатиту, знову ж таки, це раціональне харчування. І режим харчування в тому числі. От. В свою чергу є ось такі зображення того, що залишається внаслідок таких уражень. Знову ж таки, якщо говорити кінцевий варіант найскладніший розвитку панкреатита, це панкреонекроз. Ось, ну, знову ж таки, внаслідок того токсичного впливу, наприклад, алкоголю, ось це вже певний ряд процесів, які при цьому відбуваються. Якщо згадати, що є протеолітичні ферменти кишенькової залози, це еластаза, трипсин, хімотрипсин, калікреїн. Відбувається активація протеолітичних систем крові, згортання крові, фібриноліз, калікреїн, кініни. Ну і відповідно внаслідок гіперкоагуляції або плазмінового лізису тромбів може розвиватися ДВС синдром. Ось утворення надлишку брадикініну може призвести до системної вазодилатації, виражений біль, збільшення проникності судинної стінки, ну і в результаті розвиток панкреатичного шоку. Ось, ну, тут вказано певну таку послідовність і характеристику того, як можуть виглядати і як класифікується, перш за все, певні ураження. Знову ж таки, якщо говорити про червоподібний відросток, як частину сліпої кишки, варто підкреслити, що вона діграє в тому числі як велика кількість скупчених лімфоїдних вузликів. Ось і апендицит це є ряд причин, які до цього призводять. Ну і якщо говорити в хірургії, то апендектомія. Як класично кажуть, хірурги, це одна із самих простих з одного боку, але вона може бути самою складною операцією, яку проводять відповідно при даній патології. Виразковий коліт будуть характерні виразки. Знову ж таки, тут показана нижня ендоскопія, і поступово можна визначити, ну, на жаль, дуже велике поширення є саме
пухлинних процесів, як прямої кишки, так і худової кишки. Є варіант розвиток поліпів, певна характеристика, їх дуже гарно візуалізується вони при ендоскопії. Ну, крім того, звичайно, як ви бачите, та ж нижня ендоскопія, вона може дійти аж до висхідної частини будової кишки для того, щоб подивитись і візуалізувати ті розлади. Ну, звичайно, найпоширеніші такі моменти розладу при, відповідно, наприклад, пухлинних процесах обудової кишки і прямої кишки, це, кажуть, порушення акту, в тому числі дефекації, от, внаслідок переважання закривання просвіту і непроходження нормального травної цієї харчової грудки для того, щоб вона була видалена внаслідок акту дефекації. Ну і тут, наприклад, показано, яка ділянка підлягає резекції. Дуже важливий момент. Після, як і в будь-якій, власне кажучи, це післяоперативний, коли вже виділили. Ну і це дуже важливе має значення. Щодо нормального кишечника і, наприклад, целіакії, ви бачите, яка буде характеристика і відмінність внаслідок того, що будуть атрофовані ці ворсинки. Ну і загалом це такі складні моменти, коли внаслідок ось атрофії цих ворсинок відповідно порушується травлення, здійснюється певний вплив на організм людини, ну і є певна послідовність, в тому числі діагностичних методів і того, що з цим, як кажуть, як внаслідок цього буде клініка продовжуватись, так? Щодо роботи печінки, ну, ось оця цифра, я тут спеціально показую, знайшов таку картинку, 500 надзвичайно важливих функцій. Ну, якщо відверто, то не кожен назве навіть 10 функцій, так? Ось, але, звичайно, це орган, найбільша залоза, як її називають, так? Беруть участь в утворенні жовчі, печінка підтримує так, імунітет, є депо, там приблизно до пів літра крові зберігається також. Ну, обмінна, кровотворна, травна, бар'єрна, захисна функція, депонуюча у цих там, наприклад, шість основних функцій, які варто підкреслити. Ну, як варіант, домашнє завдання з приводу цієї ж частини, ви можете спробувати вже з досвіду там декількох років навчання спробувати відтворити, які ви маєте підкреслити функції саме печінки. Щодо уражень печінки, вони виникають внаслідок великої кількості причинних факторів. От, є біологічні фактори, вірус, гепатит, туберкульозна паличка, бліда спірохета, лямблія, таке інше, гепатотропні отрути, зокрема медикаменти, ось, промислові хімікати, мощак, хлороформ, таке інше, рослинні токсини, вакцини і сироватки, розлади кровообігу в печінкових судинах, пухлини, ендокринні обмінні хвороби, спадкові ферментопатії. Щодо патогенезу захворювань, вони зводяться до двох механізмів. Пряме ураження гепатоцитів у вигляді дистрофії, некрозу і імунне ураження їх аутоантитілами. От, ну, звичайно, є така певна послідовність розвитку порушень печінки. Досить таки багато, велика кількість публікацій зараз
щодо ожиріння самої печінки, тобто відкладення так званого жиру в печінці. Ось далі як варіант фіброзу. Ну, і фіброз – це сполучна тканина, замінює нормально. І цироз – це незворотнє розростання відповідно тканина з так званими рубцями. Хвороби печінки можуть бути спадкові і набуті. Спадкові, відповідно, ферментопатія або хвороби накопичення, цистеноз, ліпідози, лікагенози, гемохроматоз, ну і набуті вони можуть бути первинні та вторинні. Вторинні хвороби печінки виникають при порушенні обміну речовин, інфекційних хворобах, туберкульозі, фаліцитити, інтоксикаціях. Ну, а первинні хвороби печінки, вони самостійні захворювання, до них належать гепатози, гепатити, цирози, пухлини і паразитарні хвороби. Щодо відмінності, наприклад, гепатозів від гепатитів, характеризуються гепатози розвитком дистрофічних некротичних змін, гепатити – це вже запальні з хвороби печінки. Недостатність печінки – це нездатність виконувати свої функції з підтриманням гомеостазу. Ну, відповідно, є гепатоваскулярна, гепатоцелюлярна і холестична недостатність печінки. Ще раз підкреслюю, гепатози – це захворювання, які супроводжуються дистрофічними та некротичними процесами в печінковій тканині, токсична дистрофія печінки, прогресуючий масивний некроз печінки, жировий гепатоз, токсична дистрофія печінки – одна із етіологічних факторів – це тіє гепатоутруд, в тому числі бліда поганка, фосфор, мишяк, зіпсовані продукти харчування. Отут підкреслюю неодноразово, і ви пам'ятаєте, є така теза, що від того, що, де, коли, як, з ким ви їсте, залежить те, як ви живете. Ну, звичайно, токсикоманії і такі інші причини тиреотоксикоз, еклампсії вагітних, як етіологічний фактор дистрофії токсичної печінки. Хвороба приблизно триває 3 тижні, в морфогенезі виділяє 2 фази. Перша фаза – це жовта дистрофія печінки, друга – червона дистрофія печінки. Фаза жовтої дистрофії – це макроскопічна печінка, збільшена в розмірах, такого жовтого там багряного кольору з оранжевим відтінком, відповідно. Фаза червоної дистрофії печінки – це макроскопічна. Після розсмоктування некротичних мас печінка значно зменшується в розмірах, ну і має такий мускатний вигляд при розрізі. Так? На третьому тижні хвороби відбувається регенерація в місцях, де були некрози, розростається сполучна тканина і формується післянекротичний цироз печінки. В важких випадках, відповідно, може ускладнитись розвитком гепаторенального синдрому. В патогенезі в кров надходять продукти розпаду, інтоксикація, токсини діють на рецептори судинних стінок, відбувається їх спазм на межі кіркової та мозкової речовини. Кров не надходить в кору нирок, скидається по юкстомедулярним шунтам у венозну систему нирок, ішемія і некроз кіркової речовини, так званий некротичний нефроз, і гостра ниркова недостатність, анорія через 2-3 дні, на жаль, може бути і екзитус леталіс. Жировий гепатоз або жирова дистрофія печінки – це вже вплив токсичних речовин, є гепатоотрут, порушення харчування, дефіцит продукту харчування ліпотропних факторів, холіну, лецитину, ішемія печінки. Ну і макроскопічно це буде гусяча печінка, вона збільшена в розмірах, жовта, спочатку щільна, а потім м'якої консистенції з такими от заокругленими краями. Ну, тут показано схематично, так, норма і жировий гепатоз печінки, накопичення відповідно. Ну і по стадіям хвороб печінки, ви бачите, варіант здорової печінки, варіант ожиріння печінки, фіброз, цироз і рак або пухлина. Тобто це все характеризується певними симптомами. Ну, схематично, знову ж таки, так показано. Щодо гепатиту. Гепатит – це гостра або хронічне запалення, захворювання печінки, яке характеризується дистрофічними некробіотичними
змінами паренхімів, поєднані з запальною інфільтрацією строми. Гепатит може бути самостійною нозологічною одиницею, це первинний, або проявом іншої хвороби, як вторинний. Первинний гепатит виникає при дії гепатотропних вірусів, алкоголю, ліків, застої їжі, знову ж таки, токсичних речовин внаслідок, наприклад, певних професійних моментів. Вторинний гепатит це вже супроводжується велика кількість хвороб. Це інфекційні захворювання, черевний тиф, дизентерія, цитомегалія, жовта гарячка, малярія, туберкульоз, сепсис, ревматичні захворювання, патологія, в тому числі травної тракту і інтоксикація. Гострий гепатит буває ексудативним і продуктивним. Ну, а оксидативний поділяється на сирозний і гнійний черво. Хронічний гепатит – це вже характеризується деструкцією паренхіми, клітинною інфільтрацією строми, склерозом і регенерацією. Ну, виділяють три типи хронічного гепатиту. Це агресивний, при якому переважає дистрофія і некроз гепатоцитів. Персистуючий, відповідно, переважає клітинна інфільтрація портальних полів і внутрішньої часткової строми, і холестатичний, який характеризується холестазом, холангітом і холангіолітом. У випадках легких випадках гепатиту настає повне видужування при масивному ураженні печінки, можливий розвиток цирозу. Щодо вірусних гепатитів, це захворювання, яке характеризується ушкодженням печінки і травного тракту. Вперше хворобу описав Боткін 1888 році і відніс її до інфекційних захворювань. За пропозицією відповідно учня Боткіна, педіатра Киселя, захворювання отримало назву хвороба відповідно Боткіна. Вірусний гепатит об'єднує декілька захворювань, які відрізняються за етіологією та патогенезом, мають гострий і хронічний перебіг. На сьогодні найбільш вивчені гепатити, які викликаються, відповідно, це гепатит А, Б, Дельта і С. Виділяє також вірусні гепатити, ви бачите, і І, Джі, Ф, ні А, ні Є і таке інше. Види гепатитів в залежності від шляху передачі залежить, ви бачите, фекально-оральний гепатит А, парентеральний статевий гепатит Б, парентеральний це Д, і Ф, і Г, ну і фекально-оральний також гепатит Є. Інкубаційний період, знову ж таки, різний, від 10-50 днів при А, ну і навіть до 120 днів і 180 при Б. Ну і тип вірусного геному, ви бачите, при гепатиті БАЦ, Б, відрізняється тип геному 2 РНК. Так? Ось, в свою чергу, вірусний гепатит А, фактично джерело інфекції хворі люди, так? Загальний шлях зараження ентеральний, переважно через забруднену фекаліями воду. Відповідно, дуже рідко це парентеральний шлях. Характерна наявність епідемічних спалахів, сезонність – це осінь-зима, залежність захворювання від соціальних факторів, ну і інкубаційний період 7-10-50 днів, в середньому до місяця. На сприятливість до інфекції 100%, наприкінці інкубаційного періоду вірусні антигени знаходяться в лімфатичних вузлах, брижі, селезінці та нирках. В печінці патологічний процес проходить у дві фази. Це початкова і цитопатична, початкове масивне розмноження вірусів, цитопатичне – це зниження реплікації вірусів, зростання запальної лімфоїдної інфільтрації, відповідно, появи некрозів. Перебіг – інкубаційний період, пережовтянична стадія, продромальна жовтянична стадія і період реконвалесценції. Ну, фактично, таким чином захворювання носить циклічний характер. Клінічні симптоми вірусного гепатиту А
Це паренхіматозна жовтяниця, переважно збільшений прямий білірубін, підвищення в крові рівня печінкових ферментів АЛТ, АСТ, інтоксикація і гепатомегалія. Щодо морфологічних змін, портальний або перипортальний гепатит, холестаз не розвивається, триває гепатит А близько місяця, іноді спостерігається затяжний перебіг, але хронічних форм не буває, і летальність практично відсутня. Ну, знову ж таки, щодо вірусного гепатиту Б, тут вже ДНК вірус сімейства, відповідно, ГПДНА, відкритий у 1970 році Дейном, віріон виявляється в сировинці крові і гепатоцитах у вигляді частинок Дейна. Вірус має 4 антигенні, детерміновані у зовнішній оболонці інеклокапсиді, відповідно. Ось він. Ну, знову ж таки, якщо подивитися на його форму, досить таки схожий з вірусами, які досить агресивні. Ось, відповідно, тут характеристика, так. Патогенез театозу печінки при вірусних гепатитах Б та С пов'язаний з активацією, відповідно, старого регулятора елемент Bindin Protect. Ось є джерело інфекції хворі люди і вірусоносії, тобто може бути переносчик вірусу, так? Шляхи зараження парентеральний, переливання крові, різноманітні ін'єкції, контакт з інфікованою кров'ю, статевий, інтранатальний, трансплацентарний. Сезонність не характерна, хворіють люди різних вікових груп, ну і відповідно інкубаційний період від 25 до 180 днів. Вірусно-імуногенетична теорія – це прояви хвороби і варіанти перебігу залежать від особливостей імунної відповіді організму на присутність вірусу. Ну і потрапляння вірусу в організм – це розмноження в ділянкових лімфовузлах, часто кишечника, лімфоденіт, вірусемія, перенесення вірусу еритроцитами, генералізована лімфаденопатія, далі імунний цитоліз гепатоцитів на фоні аутоімунізації, ну і антитіла і Т-кілери руйнують гепатоцити, реагуючи з антителами, в основному які антигенами. Так? Під час реплікації вірусу в гепатоцитах утворюється специфічний печінковий ліпопротеїн, який є аутоантигеном і викликає аутоімунізацію, що підтримує запальну реакцію в печінці. Імунний цитоліз призводить до виникнення в печінці вогнищ коагуляційного і колікваційного некрозу, який може бути трьох видів: плямистий некроз або дрібновогнищевий, східчастий некроз у вигляді сходинок і зливний некроз крупновогнищевий. Ну і має варіанти мостоподібний, масивний і субмасивний, відповідно, некроз. Щодо варіабельності вірусу гепатиту Б як фактор патогенезу інфекційного захворювання, є певна характеристика по локалізації мутації, молекулярного фенотипу, ну і клінічного результату. Вірусний гепатит С, раніше цей гепатит відносили до так званого гепатиту ні А, ні Б. Ось варіант цього гепатиту, який виникає під час трансфузії, назвали вірусний гепатит С. Ну, якщо трансфузійний, то, звичайно, це переливання крові і продуктів, ін'єкції, гемодіаліз, трансплантація органів. Ну і роль статево-вертикальна і парентеральна шляхів зараження, вона не суттєва. 40% випадків не вдається взагалі встановити шлях зараження. Вірус гепатиту С відноситься до родини, відповідно, флавівіріда, відкритий 1989 році, ну, знову ж таки, не так давно, так, група американських вчених під керівництвом Оутона. Джерело інфекції хворі люди, інкубаційний період 15-160 днів, в середньому 50. Щодо патогенезу, в якості основних механізмів пошкодження печінки, відповідно, розглядається пряма цитотоксична дія вірусу на імуноопосередковане пошкодження гепатоцитів. Вірус розмножується також в клітинах системи мононуклеарних фагоцитів, ну і за клінікою лабораторними і морфологічними ознаками він схожий з гепатитом Б,
але перебіг в нього більш легкий. Часто досить таки відбувається прихована характеристика перебігу. Інфекція 85% випадків набуває хронічного перебігу. Ну і жовтяниця спостерігається тільки у 25% випадків. Рівень трансаміназ підвищується помірно. Рівень нерідко бувають генералізовані позапочинкові прояви, це такі як шкірний васкуліт, змішана кріоглобулінемія та інші. Ось, в свою чергу, є послідовність, що відбувається. Вірусний гепатит Д або дельта гепатит, його ще називають, при важкому перебігу від гепатиту Б поряд з його антигенами інколи виявляють дельта частинки. Це вірус гепатиту дельта або вірус-паразит, який виявив у 1977 році Резетто. На його фактично цей вірус не повний РНК, вміщуючий вірус, для експресії прояву патогенності якого потрібна хелперна функція. Тому захворювання даної етіології може виникнути тільки при зараженні обома вірусами, це Б і Дельта. Так? Ну, знову ж таки, вірус гепатиту Д при проникненні в організм використовує відповідно антиген для побудови власної оболонки і проникнення в клітини мішені. Відповідно, володіє цитопатогенним ефектом на гепатоцити. Ну і як результат коінфекції, це одночасне зараження, відповідно. І суперінфекція – це зараження вже відповідно вірусом осіб, раніше інфікованих вірусом гепатиту Б. Вірусний гепатит є. Раніше цей гепатит відносили до гепатитів ні А, ні Б. Варіант цього гепатиту з водним шляхом передачі назвали вірусний гепатит Є. 1980-й рік акцентував увагу ГРО, остаточно ідентифікований у 1987 році. Джерело інфекції хворі люди, інкубаційні 17-75 днів. Реплікація відбувається тільки в гепатоцитах. Ну, нагадаю, він вірусний гепатит А, як правило, має добрий якісний характер, але у вагітних і породіль можливий важкий перебіг розвитком печінкової енцефалопатії і високою летальністю. Щодо механізму дії гепатотоксичної саме етанолу, перше – це активація протеїну, що зв'язується із старо-чутливими елементами геному, з наступною експресією генів, що відповідає за синтез ліпідів. Ось далі проникнення бактеріальних токсинів з кишечника під впливом етанолу. Індукція запальної відповіді на рахунок активації клітин куфера. Відповідно, алкоголь стимулює виділення ендотелінів, ендотеліям синусоїдів і розвитком вазоконстрикції. Контракції міофібробластів зірчастих клітин і зменшення перфузії печінки. Далі зменшення споживаних інших нутрієнтів, вітамінів внаслідок висококалорійності етанолу, дефіцит амінокислот та вітамінів. Ну, переважно люди, які зловживають, вони кажуть, не дуже звертають увагу на ту їжу, яку вони відповідно вживають. Ну і алкоголь-індукований гепатит. Це токсичні метаболіти, активація клітин макрофагального ряду, порушення генерації гепатоцитів, розлади обміну речовин, зокрема ліпідів. Ось, щодо розвитку жовтяниці, вона може бути гемолітична надпечінкова, гепатоцелюлярна або печінкова і обтураційна підпечінкова. Є в нормі трансформується в гепатоцитах білірубін, так званий глюкуронід білірубіна, пряма фракція білірубіна. Ну, відповідно, виділяється жовчу кишечник, де кишкова мікрофлора трансформує його в стеркобілі, білі, біліноген.
При окисленні киснем повітря надає кало-коричневого запарення та виводиться з калом. Взагалі, катаболізм гена, важливий також момент, ген виділяється із старих еритроцитів в меншій частині з міоглобіноцитохромів клітин кісткового мозку. Макрофаги поглинають залишковий ген і йде перетворення на білівердин, потім білірубін. Ось, ну тут відповідно формула гему, білівердину і білірубину. Так. Ось, щодо того, як відбувається кон'югація білірубіну в печінці, в тому числі, то в печінці непрямий білірубін за допомогою ферменту глюкуронілтрансферази, відповідно, зв'язується з глюкуроновою кислотою і конюгується, і в такій водорозчинній формі називається вже білірубіном. Відповідно, білірубін і в такій водорозчинній формі цей білірубін, оскільки він не зв'язується з альбуміном, прямо, тобто без допомоги таких розчинних засобів, розчиняється в водному середовищі. Знову ж таки, уробілиноген – це вже хімічна сполука, яка утворюється в результаті перетворення білірубіну в клубовій кішці і товстій кішці під впливом бактеріальних ферментів. Стеркобілін – це вже продукт руйнування еритроцитів, точніше гемоглобіну, який вони містять. Ну і спочатку макрофаги руйнують відпрацьовані еритроцити. Відповідно, перетворюючи білірубін, що міститься в них в гемоглобін. Білірубін затримується печінкою і з жовчю спрямовується в кишечник, де під дією різних ферментів виділяють бактерії, що живуть в стінках саме кишечника. От, і під дією поступово перетворюється в стеркобілін. Відповідно, стеркобілін – основний барвник, це пігмент кала, який і надає йому нормальний такий коричневий колір. Уробілін – один із жовчних пігментів людини, який утворюється відповідно, в кишечнику внаслідок ферментативного відновлення білірубіну. Щодо цирозів печінки, хронічні захворювання печінки, яке характеризується розростанням печінки сполучної тканини, деформацією органа, а також печінкової недостатності. Вірусний, хронічний гепатит, хронічний алкоголізм, вплив токсичних промислових харчових продуктів, медикаменти, таке інше. Може бути в залежності від етіології інфекційний, токсичний, токсикологічний, білярний, обмінний, аліментарний, циркуляторний і криптогенний. Скажіть, будь ласка, що таке криптогенний? Криптогенний – це який? Коли не можна знайти. Правильно, це коли не можна визначити причину. Дякую. Патогенез і морфогенез цирозу – все починається з дистрофії некрозогепатоцитів, далі загибель гепатоцитів призводить до підсиленої регенерації печінкових клітин у вигляді вузлів регенерації і псевдочастиночок, які утворюються при розростанні сполучної тканини. Ну, є таке поняття псевдочасточка – це вже група гепатоцитів з порушеною будовою балок, яка оточена з усіх боків прошарками сполучної тканини, тобто такими септами, і при цьому відсутня центральна вена. Далі порушення кровообігу, утруднення кровообігу псевдочасточок, склероз печінкових вен, варикоз вен, навіть може призвести до смертельної екзитус леталіс, так? Класифікація цирозів вірусний, алкогольний, медикаментозний, вторинний, білярний, вроджений, застійний при хворобі синдромі Бада-Кіарі, обмінно-аліментарний, цироз нез'ясованої етіології, в залежності від ступеня печінково-клітинної недостатності, компенсований, субкомпенсований, декомпенсований,
ступеня портальної гіпертензії і активності процесу вираження запальної реакції, активний і неактивний. Компенсований – показники класу А, декомпенсований – відповідно, це розпочинки, показники класів Б і С. Ну, відповідно, ця схема для прогнозу розвитку некрозу в тому числі. Функціональні проби печінки важливі, пігментна функція, білкова функція, ліпідна функція, антитоксична функція печінки і ферментна функція за допомогою визначення певної концентрації. Ну і певні такі варіанти аномалії, ну взагалі аномалія відхилення від норми або середнього значення якої-небудь величини в той чи інший бік, позитивна або негативна. Ну оці, знову ж таки, аномалії, вони зазвичай виявляється при народженні дитини або в перші місяці життя. От, але можуть виявлятися і більш пізньому віці. Ну і це ті помилки, які можуть бути внаслідок незнання цих вад, аномалій, варіантів. ВАДА – це фізичний недолік внаслідок захворювання або ушкодження організму, а також природжений. Варіант – щось, що відрізняється певними особливостями від класу, до якого належить, наприклад, варіант хвороби, ознаки, виду і так далі. Ось, ну, знову ж таки, важливий момент, щоб визначити це саме навіть в той період, чи коли тільки плід знаходиться в порожненні матки, так? От, для того, щоб уможливити відповідно лікування, в тому числі відразу після народження дитини. Всі вади поділяються на 4 групи: аномалії кількості, наприклад, відсутність органу пов'язана з агенезією та аплазією, агенезія, аплазія, подвоєння органу, злиття, аномалії положення, дистопія, інверсія. Аномалії форми розвитку – це вже гіпоплазія, гіперплазія, зрощення парних органів. Можуть бути аномалії будови – атрезія, стеноз, дивертикули, гетероплазія, дисплазія, амартія, абіотрофія. Ну і в залежності від об'єкта впливу шкідливих факторів, вроджені вади можуть бути розділені на вади, що виникли в результаті гаметопатії, бластопатії, ембріопатії і фетопатії. За поширення в організмі, відповідно, вади ізольовані, системні та... Як ви живете? Задумайтесь, якщо ви себе дуже гарно почуваєте, все краще і краще. Я вам дякую за увагу.